Увечері 17 листопада у місті Южне сталася пожежа на одній із зачинених баз відпочинку. Полум'я охопило 9 дерев'яних будиночків, у яких нікого не було. Аби затушити вогонь, рятувальникам знадобилося трохи більше години. Пожежа була ліквідована на загальній площі 100 квадратних метрів. Відомо, що загиблих чи постраждалих немає. А ось причини займання встановлюються. Від ДСНС були залучені 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 10 рятувальників. Причина наразі встановлюється. На місці працює дослідно-випробувальна лабораторія ДСНС Одеси. Загиблих та постраждалих від пожежі немає.